Майже 123 мільйона гривень отримали 52 медзаклади Кіровоградщини за квітень у межах програми медичних гарантій. Найбільші суми нарахувань за контрактом із Національною службою здоров'я України серед комунальних закладів надійшли обласній лікарні – понад 13 мільйонів гривень, Знам'янській міській лікарні імені Лисенка та Центральній міській лікарні Олександрії – по 8 мільйонів гривень. Серед приватних медзакладів регіону контракт із НСЗУ підписали тільки два – лікарня Святого Луки та фірма «Ацинус». Вони отримали майже 1,5 мільйона гривень. Ми сплачуємо за результат. Ми не сплачуємо просто за інфраструктуру, ми не сплачуємо за факт існування, а ми сплачуємо за результат конкретно надану послугу конкретному пацієнту, конкретною лікарнею, конкретним лікарям. Застрахували від коронавірусу лікарів Устинівської районної лікарні. Це перший випадок страхування медиків від ковід в області. Страховий поліс придбали для 116 медиків, які перебувають у зоні підвищеного ризику зараження. Ініціювали страхування посадовці райдержадміністрації. Кошти на придбання полісів залучили з благодійного рахунку Ради сільськогосподарських підприємств Устинівщини. Максимальна сума страхових виплат – 30 тисяч гривень. Ми прийняли рішення застрахувати медичних працівників страховими полісами на випадок захворювання на COVID-19. Зв'язалися з страховими компаніями, обрали найкращі для себе умови, потім провели переговори з бізнесом, і нам було оплачено ці страхові поліси. Мінометну міну та артилерійські снаряди часів Другої світової війни, які знайшли у Знам'янському районі, знищили піротехніки. На один вибухонебезпечний предмет натрапили жителі Богданівки, коли проводили земляні роботи. Також мінометну міну та 10 артилерійських снарядів знайшли шукачі металобрухту у лісосмузі поблизу Суботців. Забив палицею за шматок ковбаси, так пояснив поліції свій учинок чоловік із Олександрії, який на початку тижня серед білого дня убив цуценя. Поліція відреагувала на звернення сусідів і зоозахисників. За фактом жорстокого поводження з твариною правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Працівниками поліції розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті 293 Кримінального кодексу України. Жорстоке поводження з тваринами. У кримінальному провадженні проводиться досудове слідство. Встановлюються всі обставини пригоди. Реконструкцію епізодів Другої світової війни влаштовують жителі Олександрівки. За 10 років побували у 10 містах України і навіть за кордоном. Цьогоріч події війни вперше мали відтворити у своєму селищі, однак через карантин масові заходи скасували. Військово-історичний клуб організував Борис без смолей. У пам'ять про свого батька. На війні чоловік отримав тяжке поранення. Із кулею у легені дожив до 84 років. Похоронна бригада збирала наших чорнемільців і везла їх до братської могили. До батька руки були теплі. Живий боєць, він прохрипів. І так він попав в госпіталь. Той факт, що сам народився 9 травня, чоловік вважає символічним. Замість святкувати день народження у родинному колі, щороку організовує урочистості до Дня Перемоги. Для реконструкції воєнних подій відшуковує автентичні речі. Одне з найстаріших надбань – автомобіль «Всюдихід» ГАЗ-67 43-го року випуску. Більше використовувалася як штабна машина для перевозки офіцерського складу, але вона також застосовувалася ще для багатьох цілей. Це була і як передвірна радіостанція, на ній встановлювалися кулемети, протизенітні кулемети, це 4 кулемети «Максима» ставились на турелі і використовувалися як передвірна зенітна установка. І як медичний для перевезки там поранених. Є в автопарку і ЗІС-5. Це бортова машина тритонка, якою під час війни перевозили патрони та поранених. Ми віддаємо шану, повагу нашим дідам, батькам, які загинули в тій війні, які ще живі осталися. І для цього ми приймаємо участь у цих реконструкціях. Старі автівки і досі на ходу, розповідає голова ветеранської організації Василь Жалдак. Щороку 9 травня вони очолюють святкову колону. Вони своїм автотранспортом і своїми композиціями, які на цьому транспорті зроблені, возглавляють теж колону. І завжди на початку колони, тобто в голові колони, йдуть транспорт цей військових років, за ними йдуть ветерани. От. І люди наші, і молоде покоління, школярі, і середнє покоління, всі з захватом дивляться і вітають ветеранів, і вітають нашу колону.
Амуніцію реконструктори купують на ринках. На речі часів війни вже витратили близько 100 тисяч гривень власних коштів. Автентичний одяг досить дорогий. Шапка, наприклад, обійшлася в 1000 гривень. Це шапка оригінал. Ми їх шукаємо на військових базарах. Привозять із складів угорці, білоруси, прибалти. Шапка солдата. Вона холодна, наприклад. Ми в неї сиділи у окопах в період реконструкції взимку. Суконка і підкладка. Перед початком реконструкції спеціальна комісія вивчає відповідність речей воєнному періоду. Сучасні фільми не звертають увагу на оці всю атрибутику. Може там бігти, да, там під час бою там лежить боєць у окопі і говорить по мобільному телефону на задньому плані, або там у нього Rolex-годинник на руці. Це... У нас цього не можна. Якось розповідають реконструктори, під час відтворення бою ветеран упізнав лопату, з якою сам пройшов усю війну. Будучи на одній з реконструкцій, один ветеран вийшов, каже: «Синок, цією лопатою я пройшов всю війну. Ось мій оберіг, отам стільки німців, це лопата 39-го року. Ось вона, яка вона була». Нині активісти мріють відтворити епізод бою за визволення Кіровоградщини. Наразі шукають гроші на втілення задуму. Марія Тарасенко, Лілія Кочерга, Григорій Зуб, телевізійні новини CBN. Ми проводимо з вами конференцію з приводу питання, пов'язаного із Другою світовою війною, українським виміром. Учитель історії Роман Губенко готується до онлайн-уроку із старшокласниками. Цьогоріч про День пам'яті та примирення і День перемоги говоритиме з учнями дистанційно. Він каже, жодне технічне обладнання не здатне замінити живого спілкування. Втім, і в нинішніх умовах обговорення складних історичних тем онлайн теж має свої переваги. Онлайн-конференції і робота дистанційно допомагає дітям більш самостійно опрацьовувати матеріал, розуміти ті речі, які ми не встигаємо на уроках. Ну і плюс іноді буває дуже зручно проходити якісь такі важкі теми, які важко пояснити в класі. Ну і не звертає вчитель увагу на поведінку учнів, тому що учні фактично відключені. Учні початкової школи готувалися до уроку пам'яті разом із батьками. Вивчали сімейні архіви, досліджували участь у війні своїх предків. Саме батьки змогли створити разом зі мною, звичайно, той місточок, який поєднує різні покоління. Кожна дитина змогла від своїх батьків дізнатися про свого героя в їхній родині. Ініціював проведення єдиного уроку на тему «Друга світова війна й український вимір» міський голова Кропивницького Андрій Райкович. У якій формі подати матеріал, освітяни вирішували самостійно. Одні вчителі проводять онлайн конференції з використанням різних можливостей, хто в Zoom. Деякі вчителі знімають відео і посилають своїм учням, батькам. Онлайн-уроки до Дня пам'яті та примирення відбудуться для всіх школярів Кропивницького до кінця тижня. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. За даними синоптиків, у п'ятницю, 8 травня, переважатиме погода з мінливою хмарністю. Вночі повсюдно, вдень місцями невеликий короткочасний дощ. Вітер північно-західного напрямку зі швидкістю 7-12 метрів на секунду. Вдень пориви вітру сягатимуть 15-20 метрів на секунду. По області вдень температура повітря становитиме від 9 до 12 градусів тепла, вночі 4-9 градусів із позначкою плюс. По місту вдень повітря прогріється від 11 до 13 градусів тепла, вночі температура повітря коливатиметься від 5 до 7 градусів вище нуля. Радіаційний фон по місту складатиме 13 мікрорентген на годину.